От коли тепер урядовий законопроект про збільшення податків з'явиться у залі Верховної Ради, чи знайде він підтримку серед депутатів? Та де, зрештою, шукати гроші на армію? Розпитаю про це в Лесі Забуранної. Народна депутатка, член парламентського комітету з питань бюджету, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отже, пані Лесю, напередодні відбулось засідання робочої групи парламенту з опрацювання законопроекту з підвищення податків. І один з головних результатів – група погодила збільшення військового збору з доходів українців до 5%. Що це означає для українців? І чи це є остаточною ставкою? Дякую. Дійсно, зараз даний законопроект знаходиться на остаточному доопрацюванні у профільному комітеті, фінансовому комітеті, і ми очікуємо, що у найближчий час він буде винесений в сесійну залу. Прийняття і важливість цього законопроекту в першу чергу пов'язані з тим, що нам необхідно додаткових 500 мільярдів гривень саме на покриття видатків по сектору безпеки і оборони. В першу чергу це для нашої армії і для заробітних плат військовослужбовців. Я хочу нагадати глядачам, що якщо ми говоримо про видатки на сектор безпеки і оборони, то ми маємо можливість їх покривати виключно за рахунок власних надходжень, виключно за рахунок доходів державного бюджету. Жодна зовнішня допомога від наших партнерів не може бути спрямована на безпеку і оборону. Тому є критична необхідність пошуку цих коштів саме всередині нашої країни. І дійсно одним із шляхів наповнення власне бюджету і підвищення дохідної частини – це є пропозиції Кабінету міністрів стосовно підвищення в першу чергу військового збору як для громадян, так і на окремі операції. Але в той же час хочу наголосити, що я вважаю і велика кількість моїх колег, що паралельно ми повинні також здійснювати додаткові заходи, які будуть наповнювати державний бюджет. Зокрема, сьогодні за оцінками експертів, майже 1 мільйон українців отримують заробітну плату в конвертах і відповідно ми втрачаємо на надходженнях. Ми повинні вирішити проблему, тому що знову ж таки за оцінками ми втрачаємо великі кошти у тіньовому секторі, майже 25 мільярдів гривень на тютюні, 10 на пальному, 10 на алкогольних напоях. Всі ці питання потрібно вирішувати комплексно і розуміти, що сьогодні безпека, оборона, армія і захист нашої країни фактично лежить на плечах усіх нас. Пані Лесю, от саме про ви заговорили за тіньовий ринок, і я хотіла вас запитати, а чи може бути швидкою альтернативою підвищення податків для населення саме боротьба з корупцією і виведення з тіні грошей? І саме швидкою альтернативою? Безумовно, я про це і сказала. Тут потрібно реформувати велику кількість органів, якими цим займаються. Це і бюро економічної безпеки, це і знову ж таки питання щодо діяльності митниці, податкової служби. Тобто це є комплексне питання. Давайте ми зараз згадаємо про військовий збір. Військовий збір – це був той податок, який був введений в 2014 році саме для забезпечення обороноздатності нашої країни. І, власне, крім військового збору, у нас немає такого додаткового спеціального напрямку надходження до державного бюджету, який спрямовується виключно на сектор безпеки і оборони. Що ми розглядаємо, дійсно, те, що ми будемо очікувати в найближчий час, це, що стосується більшості громадян, це, звичайно, підвищення до 5% військового збору, нагадаю, із 1,5%. І, власне, введення, це нововведення військового збору для фізичних осіб-підприємців. Що ми говоримо про фізичних осіб-підприємців, то перша і друга група будуть сплачувати, було попередньо 5, тепер 10% від мінімальної заробітної плати, це близько 800 гривень на місяць. Третя група – 1% від обороту. І, відповідно, як я вже зазначила, на ряд операцій, таких як купівля металів,
дорогоцінних мобільний зв'язок і такі речі, як купівля автомобіля, 15% при реєстрації. Але, знову ж таки, повторюсь, ми повинні і ми, як народні депутати, наголошуємо і постійно про це говоримо, що гроші потрібно шукати не лише через податки, а, знову ж таки, для того все зробити, щоб вивести із тіні ті доходи, які повинні бути в державному бюджеті України. Безумовно, це буде справедливо. Але чому колеги народні обранці відмовилися підвищувати податки на доходи банків? Власне, це була принципова позиція Міністерства фінансів. Тобто, в першу чергу, це пропонує Кабінет міністрів і Міністерство фінансів. І вони пов'язують це із дотриманням макроекономічної стабільності і фінансової стабільності ринків. Ми будемо обговорювати ще це питання. І до тих пір, поки даний законопроект не буде проголосований у другому читанні, воно до сих пір дійсно залишається дискусійним. Можете спрогнозувати, це вересень, жовтень, коли це може бути, і якщо президент його не підпише? То що? Я думаю, що в залу буде виносити законопроект у вересні, і нам необхідно буде все ж таки максимально ефективно всім разом працювати і знайти той компромісний варіант, який ми проголосуємо. Тому що, як я наголосила, ми повинні розуміти, що фактично зараз нас очікує законопроект, і ми маємо його прийняти щодо збільшення видаткової частини на сектор безпеки і оборони майже 500 мільярдів гривень. І це є критичною, надзвичайною необхідністю для того, щоб повноцінно забезпечити наших військових. І як я вже зазначила, дуже важливим ще напрямком є пошук альтернативних шляхів. І от сьогодні ми разом з моїми колегами, з урядом, з Офісом Президента працюємо також над таким важливим питанням, як можливість використання заморожених російських активів. Це може давати майже 50 мільярдів гривень додатково до бюджету, і при можливості їх використання на внутрішні потреби дуже суттєво вплине на поточну ситуацію. А уточніть, а ці гроші з активів російських, вони можуть бути використані на користь армії? При певних перемовинах і угодах – так. Тобто при, скажімо так, домовленості з нашими іноземними партнерами – це є можливим. Ви згадали про зміни до держбюджету. Дехто з депутатів виступають проти. Поділіться кулуарною складовою. Які саме питання викликають у нардепів найбільше дискусій? Ну, ви знаєте, скажу вам відверто, як представник комітету з питань бюджету, ми всі абсолютно чітко усвідомлюємо, що ці 500 мільярдів зміни до бюджету – це зміни, які потрібні нашій армії. Особисто я не мала нагоди поговорити з тими, хто проти, я не знаю таких колег. Є питання до законопроекту щодо підвищення податків. Дійсно, ви правильно зазначили, це норма по банкам і по іншим позиціям. Питання щодо необхідності своєчасної виплати заробітної плати військовослужбовцям, повноцінному забезпеченню армії, на мій погляд, взагалі не можуть бути дискусійними. І, до речі, голова місії МВФ в Україні Гевін Грей підтримав пропозицію уряду, наголосивши, що такий крок підвищить готовність міжнародних кредиторів і надалі допомагати Україні. Яка взагалі позиція стосовно цього питання у міжнародних партнерів? Дійсно, і Міжнародний валютний фонд, і ряд наших партнерів закликають нас до пошуку внутрішніх ресурсів. Тому що якщо ми подивимося у перспективу, якщо ми подивимося на 25-й рік, то за оцінками Міністерства фінансів бюджет буде мати майже такий же дефіцит, як і в 24-му році, на рівні 35 мільярдів доларів. Ми маємо, відповідно, погодження і підписані угоди, і ми чітко розраховуємо на 20 мільярдів доларів в рамках Ukraine Facility Plan, в рамках Міжнародного валютного фонду, Світового банку, але
Залишається питання ще про додаткових 15 мільярдів, які нам будуть критично необхідні, в тому числі від наших іноземних партнерів. Враховуючи наявність такого дефіциту і допомоги, вони нас закликають, звичайно, до пошуку всередині країни ресурсів. З свого боку, як я вже наголосила, ми закликаємо їх до теж справедливого рішення, а саме можливості використання доходів від російських заморожених активів, тому що, власне, Росія принесла війну в Україну, і Росія створила ці складні умови, в тому числі в фінансовій сфері. Щонайменше вона має розплатитися за зло, яке принесла нашу країну. Я вам дякую, пані Леся, за участь в нашому ефірі, і що розтлумачили таке гостре для українців питання. Це була Леся Забуранна, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань бюджету.